Привіт, друже! Чи знаєш ти, як крадуть цукерки? Особисто я – ні. Але про це нам сьогодні розповіли одні з учасників дитячого фестивалю театральних колективів «Театральна мозаїка». Першого 2 квітня у культурно-просвітницькому центрі імені Реріха зібралися театрали з різних міст області. З собою привезли десятки костюмів та декорацій. І найголовніше – ідею, яку хочуть донести до глядача. У кожного вона своя. У одній виставі – це наш дебют. Сьогодні відбудеться якраз 13 заповідей Кузьми. Ось ця вистава так називається. Це взагалі сучасна вистава. І вона створена для того, щоб зрозуміти по мотивам пісень Андрія Кузьменка, Скрябіля, так, всім відомого. Діти такі от проблеми піднімають, дуже сильні. Такі, як дорослі взагалі, про Майдан, про нашу історію, потім також про любов, про ненависть, про зло, про добро. Тобто дуже багато різних тем, такий великий збір всього. Але саме ця вистава, я думаю, має дійти до кожного, тому що комедія – це одне, а от саме оця сучасна вистава, яку ми презентуємо сьогодні, тоді вона, думаю, дійде до людей, бо вона така серйозна і діти дуже довго готувалися. Я так розумію, вона справді важка. Чи довго діти втілювалися в ці образи? Чи доводилося якось, можливо, самим переживати те все? Чи якось підбирали, можливо, змінювали в процесі підготовки? Ну так, дивіться, вистава взагалі дійсно дуже важка, тому що весь час діти знаходяться постійно на сцені, тільки переходи, от на переходах вони заходять і підготуються зразу ж до нових картин. І 13 картин презентовано, кожен розповідає свій вірш. Але кожній дитині я обрала такий вірш, який би був їй не тільки до душі, а який вона, в якому вона може себе показати. Тобто, звичайно, є хлопчик, який розказує дуже чуттєво про маму. Є дівчинка, яка дуже чуттєво розказує про загублених дітей, які ще не народилися. Є просто такі самі кольорові історії, кольорова пісня, Скрябіна, і емоції дитина визиває свої певні. Тобто є якісь позитивні емоції, є трошечки негативу, але цей негатив ми старалися донести дітям, щоб вони це провідчували на собі, а потім вже донесли людям. Тому я думаю, це дуже складно, дітям, тому що діти є різні, і є 7 рочків, і є 16. Тобто тут великий такий. Всі на одній сцені, так? Так, так. Вони знаходяться всі на одній сцені, і навіть у тої дитини 7 рочків. Так, вона читає вірш, але вона читає з таким сенсом, що вона його так розуміє. Ну просто. Тому я думаю, велика робота зроблена. Ти ціле життя усміхався широко до всіх навкруги. Будь ласка, за якими критеріями ви оцінюєте учасників? Ой, в нас багато критеріїв. Ну так, хоча б кілька назвіть. Акторське мистецтво, костюми,
сценарій, гра, безпосередньо дитяча гра, ідея, яка відтворюється молодими митцями. Ось якість, яскравість. От основні такі критерії. Ви знаєте, в кожному театральному конкурсі є певні свої вимоги до акторської майстерності, до роботи режисера. Тому, перш за все, тут оцінюється акторська майстерність, володіння голосом, пластикою тіла. Однозначно враховується і сценографія, оформлення вистави, костюми, музичне оформлення, сценічна культура. Ну, загалом, всі ті компоненти акторської майстерності, які впливають на створення того чи іншого образу вистави. А чи поділяються учасники на вікові групи, чи всі разом? Ви знаєте, власне, в кожному із конкурсів по-різному є вимоги організаторів. Тут ми не поділяємо, тому що кожен з театральних колективів, він буде мати певну свою номінацію, на яку він відповідає, і буде однозначно номінований саме в тій номінації. Наприклад, якщо це пластична вистава, то однозначно буде за пластичне вирішення. Якщо цікава музична вистава, буде за музичне. Якщо цікава постановка режисерська, вона буде оцінюватися. Якщо акторська ансамбль, акторська гра цікава, однозначно це буде за яскраву акторську гру, ну і так далі, тому подібне. Ні. Ні. А ти де була? Ні. Ти на нас образилась, так? А ми щось цю ніч таки присиділи і спати не лягали? Ні, ти візьми мій дезодорант, я тобі його дарую. Мені не шкода. Ні. Я твої речі більше ніколи брати не буду, чесно-чесно. Що ви до неї прив'язались? Може вона втомилась? Ні. Може ти їсти хочеш? У мене яблуко є. А у мене цукерки. Будеш? Буду. Ні. А ти де була? Відвідати одне містечко. А ставка занадто. Я вам завтра покажу. Не завтра, а сьогодні вже. Ранок скоро. Як добре, що ти знайшлася. Ні. А тобі не було одні вночі страшно? Ну, було трохи. Що ж ти так довго не поверталась? Ти, може, замерзла? А що ти без мене робила? Та що ми робили, дівчата? Ти як завжди. Та нічого особливого. Ні. Ні. Уявляєш, ми навіть не зразу помітили, що тебе немає, якби я ці алгебри не знадобились. Уявляєш? Ні. А ти відразу після школи пішла? Яку алгебру? Ну, алгебру. Ні, ти одразу після фізики пішла. Ні. А де моя алгебра? Я алгебра, а я звідки знаю? Так вона ж у тебе. У мене? Яку виставу ви сьогодні презентували? Я вас всіх люблю. Про що ця вистава? Розкажи трошки про неї. Дія йде в дитдомі, і одна дівчинка втікає, бо її обіжають. І три дівчинки починають її шукати. Вони думають, що вона померла, але в кінці все хорошо. Які теми порушує ця вистава, на твою думку? Можливо, якісь проблеми? Ну, напевно, дуже як вспильчивість. Які твої емоції після виступу? Ну, я дуже переживала, але зараз все гаразд, я рада, що прийшла. А ти вперше на такому фестивалі чи вже брала участь разом з колективом? На фестивалі вперше, дуже хвилювалася. То я так розумію, ти займаєшся театральним мистецтвом недовго, правильно? Ну, вже десь рік. А чи плануєш якось майбутнє своє, можливо, пов'язатися? Так, да, я хотіла піти в театральне в Київ і продовжити цю кар'єру. А чим тебе саме приваблює ця професія? Можеш так конкретно якісь там плюси і мінуси назвати, якщо так? Ну, перед тим, як виходиш на сцену, адреналін такий в крові і всі емоції, які ти показуєш на сцені. Сегодня выступает несколько коллективов. Коллективы из Хмельницкого – это мы, Светлячки, Пармезан,
выступает коллектив из Нетишина, из Каменца-Подольского и из Волочиска. Всі такі різнобарвні, цікаві, в різних костюмах. Яку виставу ви сьогодні представляли? «Аліса в країні чудес». Які у вас переживання, можливо, перед тим, як вийти на сцену? Що ви відчуваєте? Ви виступали взагалі колись на фестивалях? Так. Чи ні? Так, їздили. А на яких саме? Хмельницьку теж були. Не пам'ятаю. А хто вас підтримує в залі сьогодні? Наші батьки, друзі. Який у тебе персонаж? У мене є зайчик. А яку роль грав у цій виставі зайчик? Розкажи про свого персонажа. Ну, я був такий зачарований зайчик, який зачарували, бігав задом наперед. Це дуже цікаво. І тобі сподобалося бути у цій ролі? Так. А в якій виставі ти ще хотіла б себе спробувати? Ну, я б ще хотіла спробувати в виставі «Русалка». А з можливості цієї вистави ти хотіла б примірити якийсь інший образ? Можливо, ту саму Алісу або ще когось? Я б хотіла примірити чаклунку. А чому саме чаклунку? Вона мені більше сподобалася, її роль, слова. А який в тебе персонаж? Іграшки. У тебе таке фіолетове волосся, цікава така мантія, довга сукня також, блискуча. Чаклунку. А, то ти чаклунка. І розкажи, що ти робила, що ти там чаклувала, кого чаклувала? Ну, я хотіла, щоб Аліса залишилась в країні чудес. Но... Покорялася Алісі? Ні, щоб вона робила так, щоб Аліса покорялася їй. Але в тебе вийшло чи ні? Ні. У тебе такі великі крильці, така ти цікава, якась неординарна. Я метелик. Я коли виходила на сцену, я танцювала за Лісою, ну ніби знайомилась. Ніби знайомилася, дуже цікаво. Дивилась на портрет коника Стрибунця. Незважаючи на всю насиченість програми, кожен колектив встиг вразити своєю особливою родзинкою, яка, можливо, навіть змусила замислитися над певним ставленням до конкретних речей. Тож дякуємо всім виконавцям та бажаємо їм подальших успіхів, адже з такими акторами наш український театр досягатиме все нових та нових висот.